Члени кооперативного гаражу «Вимпел Південь» перекрили рух автотранспорту на Люздорській дорозі 146. Таким чином вони намагаються зберегти контроль над автомобільною стоянкою на 115 паркувальних місць. Люди розповідають, що в 1989 році облаштували її та регулярно платили податки. Тепер комунальне підприємство «Одеспарксервіс» віддає стоянку в управління іншій організації. Ми з 7 часов вечора перекриваємо дорогу і з желанням, щоб нас услышали власті, привлечь внимание. С одной единственной целью, чтобы вывести с территории, где хранится наше имущество, вы видите, там находится как движимое, так и недвижимое имущество 115 человек. Директор Одеспарксервісу Владислав Томкевич вважає, що у членів кооперативу немає жодних підстав для перекриття дороги. За його словами, передача кооперативу здійснюється цілком законно. Они считают, что так как они находятся здесь уже несколько там длительный период, то это их земля принадлежит им, навесы их частная собственность и так далее. Но документов, естественно, у них никаких нет. А наши требования, элемент простое было абсолютно, придерживаться норм действующего законодательства, действующего налогового кодекса, заключить с нами договор и оплачивать парковочный сбор в городскую казну. Та представники кооперативу платити паркувальний збір відмовляються. Когда какая-то организация не платит налоги, кем бы она ни была, то к ней приходит фискальная служба, а не господин Томкевич, в чьи полномочия абсолютно не входит регулировка или контроль над оплатой налогов. У нас есть податковый кодекс Украины, в котором сказано, что парковочный сбор оплачивается с территорий, обустроенных за счет міського бюджета. То есть вы знаете, что такое міський бюджет? А вот это все, что вы видите, это вот бюджет, карманы 117 семей. Поки що кооперативники не домоглись свого, де-факто стоянка їм не підконтрольна. Припиняти протест люди не збираються, та директор Одеспарксервісу намагається домовитись. Будемо просити їх. Я розумію, як, звісно, як попугай, але буду підходити Коля, організатору цих протестів, Екатерина, вон дівчинка стоїть. Буду просити, щоб вона своїх друзів, своїх подруг правила по домам, займатися тим, чим вони повинні займатися, і прекратити незаконне перекриття дороги. Представники кооперативу мітингують не вперше. Вони вже перекривали дорогу на Люздорській в липні минулого року. З того часу домовитись з Одеспарксервісом так і не змогли. Валентин Блях, Андрій Волков, «Факти».